Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. П'ятниця, 19:30 і, як завжди, о цій порі програма «На часі». Сьогодні мова йтиме про небезпечне захворювання, яке скосило тисячі тварин по всій Україні. Африканська чума свиней знову шириться Україною. Минулого місяця спалахи фіксували у Львівській, Чернівецькій, Полтавській, Рівненській, Хмельницькій, Одеській та нашій Тернопільській області. Вперше на Тернопільщині спалах африканської чуми свиней зафіксували в січні 2017 року. Тоді вогнище зафіксували у Збаражі. У всьому місті оголосили карантин та запровадили 4 блокпости. Поставили санбар'єр, через який проїжджають машини. І ті машини, що виїжджають, ми обробляємо їх 1,5% розчином біокліну. І сама тирса також злята розчином 1,5% розчином біокліну, щоб не розносити інфекції далі. Були такі випадки, що люди просто вивозили і не знаючи, чи воно дійсно заражене, чи воно не заражене, але так стоїмо. І що в такому випадку ви робите? В такому випадку визиваємо відповідні служби, вони ж такі перевіряють, беруть на аналіз, везуть і так далі, і документують. Все робимо для того, щоб не було вивозу м'яса за межі даної території. Представники місцевої влади стверджують, що ситуацію повністю контролюють і щодня здійснюють усі необхідні заходи, аби небезпечний вірус не поширювався. Спалах африканської чуми не на жарт налякав власників місцевих домогосподарств. Декотрі взялися власноруч вкорочувати життя тваринам, навіть не розібравшись, хворіють вони чи ні. Людям будуть компенсувати від держави кошти, якщо ми будемо утилізовувати їхні свині. Тобто буде йти спеціальна комісія, будуть заміряти, будуть нараховувати кошти по спеціальному тарифу, не будуть міряти або важити, щоб оцінити, що завдано шкоду людям, які ще тримають свині. Ми повертаємося до нашої студії. Тиждень тому на Тернопільщині знову спалахнула африканська чума свиней. Вогнище зараження зафіксували у Бучацькому районі. Як локалізовуватимуть чуму, запитаємо гостя нашої студії. Поруч зі мною Володимир Марків, начальник відділу головного управління Держпродспоживслужби у Тернопільській області. Доброго вечора. Добрий вечір. Отож, власне, знаємо, що збудник у селі Бареш Бучацького району. Скажіть, як, за яких умов виявили зараження тварин і, власне, десь зробимо аналіз із ситуацією по всій Україні станом на нині, так, аналізуючи жовтень і початок листопада вже цього року. Перш за все, я скажу, що, на жаль, після більше як піврічного затишшя знову повернулася африканська чума свиней до нас. Це вже другий спалах АЧС. Я так коротко абревіатурами скорочую, щоб у нинішньому році. Перший, як відомо, був у місті Збараж. Нам вдалося локалізувати і ліквідувати захворювання. Тепер, на жаль, у селі Бариш Бучацького району також має місце спалах африканської чуми свиней. Якщо в деталях, це 20-го числа завідуючий клінічною установою повідомив районну службу ветеринарної медицини, що в громадянки БАК Марії Володимирівни індивідуальний сектор загинула свиня. Зразу оперативна група виїхала туди. Так, до слова, в нас в кожному районі є спеціальні оперативні групи, які мають відповідне обладнання і виїжджають на кожен спалах захворювання. А в останні роки, коли вирує в Україні АЧС, не тільки в Україні, кожен випадок загибелі оцінюється потенційно як спалах АЧС. Виїхавши на місце, вони побачили, що в господарстві індивідуальному утримувалися дві голови свиней, одна з яких загинула, друга ще була жива. Проводив той спеціальний зікування, в нього спочатку була підозра на бешиху, або, як привично привикли казати, рожа. Антибіотику, терапію проводив, але це лікування не дало. Ніяка тварина загинула. Оглянувши труп і ті клінічні ознаки, що тої були тварини, що ще жила, викликало підозріння на африканську чуму свиней. І прийнято було рішення піддати евтаназію, тобто усмертити ще ту другу живу тварину, що була, піддали розтину.
От відбрали від матеріалу, під матеріал, доставили в лабораторію нашу регіональну. Я також сам туди виїжджав. Коли ми оглянули, значить, органи, в нас майже не було сумнів, що ми маємо справу з африканською чумою свини. Але оскільки діагноз клінічного ні патологічного не остаточний, ми направили матеріал в Державний науково-дослідний інститут з лабораторної діагностики та ветеринарно санітарної експертизи в місто Київ. Це ввечері він, скажімо так, був направлений. От, там вже остаточно підтвердили, що це африканська чума. І тоді в неділю ми отримали в обід, на жаль, інформацію, що це дійсно, хоч ми якісь собі ілюзії не, скажімо, не будували, як я ще раз повторяю, ми підозрювали, що це дійсно там має справу. Значить, буквально на другий день, це в понеділок, виїхала з управління спеціалісти головного, я в тому числі, от, і відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Бучицькій районній державній адміністрації, і було прийнято рішення введення карантину. Значить, карантин обмежили лише садибою тої громадянки, що я назвав. Тобто це обмежили вогнище спалаху, так? Так, тобто, саме так. Це що означає? Що обробили певними... Це значить, там в тім місці, де саме виник, там провели ще до того, ще навіть не було результату. Спеціалісти Бучицької районної лікарні ветеринарної медицини, значить, віднаправили ті трупи в відповідне місце, там за межі населеного пункту, піддали спаленню, а в дворі, в приміщенні, в хліві провели дезінфекцію. Значить, комісія прийняла рішення, як я сказав, проведення карантину. Це саме тільки двір. Двір громадянки Баг Марії Володимирівни. А весь населений пункт визначений зоною захисту. Це орієнтовно десь 3 кілометри в радіусі приблизно. Скільки це сіл? Це одне село. Це значить, одне в чому село. Так? В чому, скажімо так, до якійсь мірі полегшення для служби ветеринарної, село не має наскрізного проїзду шосейною дорогою. Ну і тупикове село, хоча це великий населений пункт, більше 600 дворів, але шосейна дорога лише одна. Ну і ведуть із села багато польових доріг. Це ми нарахували 26 польових доріг. Значить, ми з головою сільради об'їхали територію кругом, повне розуміння було з його боку, сказати, що далеко не завжди вдається в такій ситуації. От, і вирішили, що ті польові дороги, а деякі з них ведуть навіть і в райони, і в сусідній райцентр, місто Монастириська, вирішили перекопати для того, щоб не було руху, безконтрольного руху транспорту. Проїхати туди неможливо. Значить, тільки через блокпост. При в'їзді в населений пункт виставлений ветеринарно-поліцейський пост, стоїть там будка, от її цілодобово чергують спеціалісти ветеринарної медицини і представники національної поліції. Які гінді? Вони стежать за тим, аби не були вивезені тварини? Так. Чи вони також можуть обробляти ці машини, так, які значить, виїжджають? Я скажу зараз. Перш за все, що ще до отримання результату лабораторного слідження, от шум пішов по селі, і практично населення все піддало за бою всіх дорослих свиней. Насправді. Так, отак, значить, така проводилася робота, ще не було карантину, і вони взяли це, зробили, скільки з інформації відомо, поробили, значить, м'ясні консерви, можливо, дехто залишив в морозильній камері, це ми не можемо піти в кожен двір і перевірити. От. А залишилося... Взагалі, скільки свиней, якщо оцінювати в цьому як селі? Як нам сказав голова сільради, кілька сотень, десь близько 500, може 600 свиней було всього. На даний час залишилося в зоні захисту близько сотні, в основному це і порсята. Точно ми цифру не можемо знати, тому що хтось скрив, хтось не пустив ту групу, що там проходила. От. Ми так орієнтуємося близько 100. Це і молодняк, який не хоче піддавати люди за бою, тому що порсята зараз дуже дорогі, більше 1000 одне порося, якщо дала людина таку суму, як я сказав, 1500, то воно, якщо піддати за бою, зробити консерви, ясно, що то і втрати. Ну, я хочу сказати, перш за все, що жодна інфекція не приходила без втрат. Як би ми не старалися, розуміти, і те нерозуміння людей, тих, що не хочуть піддати за бою тих поросят, значить, воно тільки зволікає і сповільнює на невизначені терміни, значить, продовження дії карантину. Давайте ми згадаємо ще щодо ситуації в Збаражі, коли вперше на Тернопільщині відбувся спалах цієї чуми, скільки тоді свиней треба було? Я зрозумів. Значить, в Збаражі ситуація значно легша, хоча б то велике місто. Була гірша в тому плані, що там проїжджають, значить, магістралі проходять, нам прийшлося ставити там більше блокпостів, так? Так, більше 4 блокпости. Але перше, в Збаражі менше тримають свиней, тільки на околицях тримають, странні жаси ніхто не тримає в місті. І друге, спалах легвинних буквально коли закінчилися наші грудянські свята, це 20 січня.
І ті свині, що були дорослі, практично всі були побиті, от, а молодняка ще не встигли люди купити. І нам буквально прийшлося вилучити там 15, по-моєму, чи скільки голів свиней. От, і це абсолютно не грало ніякої ролі, ніякої проблеми. Їм, до речі, піддали, це все компенсували. От, люди лишилися таким та цілком задоволені. Єдине, що півроку не можна було утримувати свиней на тій території. Зараз вже той час минув, зараз вже можна утримувати свиней. Тут в тім плані легше, що тільки один блокпост, але ситуація така, що значно більше свиней. І ми тої точно картини знати не можемо. От. І що ви питали за на блусту, значить там поставлена дезванна, весь транспорт, який проїжджає, піддається дезінфекції колеса, проїжджаючи через ванну, крім того, ще оприскувачем, спеціаліст ветеринарної медицини проводить обробку коліс. Навіть ми вчора заїжджали, от, і були представники з Інтера, київська машина київської, так само всі, хто їдуть, особливо хто в'їжджає. А ну, хто в'їжджає, вони можуть робити, якщо знає транспорт, курсує. Місцеві можуть привізні робити. Але так взагалі ті, хто виїжджають, всіх робиться дезінфекція коліс. І крім того, йде огляд автомобілів. Відкривають, значить, багажників, навіть і громадський транспорт заходить під сидіс національної поліції працівник. Дивиться, чи часом не вивозять м'ясо або поросят, або ще щось таке. Але така. Трапляються випадки, що людина поки що ще не було, рятувати. Значить, ввели офіційно, ми того не бачили. Звичайно, що вони в себе хазяїва. Можливо, ми не можемо кожного стовпаку, кожного збору поставити ветеринарну спеціалісту. Ліста і працівника поліції. Я не можу з 100% гарантію, що ніхто щось не виніс чи не вивіз. Через дороги це точно, бо вони всі перекопані, і тут через блокпост також. Отак, що отака от ситуація. Скільки днів триватиме цей карантин, власне, заблоковані дороги, значить, 26? Відповідно до інструкції, карантин може бути знятий через 40 днів після того, як буде проведена заключна дезінфекція. А для того, щоб заключна дезінфекція провела, треба, щоб в зоні захисту не було свиней. Це зона захисту, той населений пункт. От. А поки що, як я сказав, близько сотні поросят, які громадяни не хочуть піддавати забою. Значить, буде йти точка відліку відтоді, коли там не буде свиней. Так що це чим пізніше буде зроблено, я розумію, що то і втрати, як я наголошую ще раз, епізодія нікому не принесла ніколи ніякої користі і не пішла нікому, скажімо так, без ущербу. Але люди, які того не розуміють, самі будуть зволікаються з тим, і будемо тримати пост до того часу, поки не буде там свиней, тоді проведемо дезінфекцію. Якщо в разі якісь там будуть підозрілі в загибелі, це буде вилучено і спалено так само, як з тими двома самими зробили, тої громадянки. От, і тоді почнеться точка відліку 40 днів. Інакше я не знаю, на який час це може бути тривати той карантин. Які бачаєте шляхи зараження, потрапляння знову вірусу, значить, на Тернопільщину, враховуючи, в принципі, ми розуміємо ситуацію: Одещина, Полтавщина, Львівщина, Чернівці – останнім часом також потерпають від цього вірусу. Ми можемо говорити про те, що сусідніх областей завезли до нас. Значить, перш за все, я скажу, що в нас є три версії, розділяються. Не знаю, можливо, їх не дозволю озвучувати. Просто брати до уваги, що вся Україна практично потерпає. Нема жодної в даний час області, де би не було раніше або в даний час, що є АЧС. І в такій ситуації, а коли би системно йде, значить, міграція людей і пересування транспорту. От, наприклад, ми останнім часом щораз більше зводимося останні дні до тої думки, що там, очевидно, десь проїжджав заготівельник, який курсував по Франківщині, можливо, по Хмельниччині, може ще десь. І ми собі так думаємо, що це, скоріше за все, що був таким чином занесений вірус африканського чуми свиней в той населений пункт. Якщо зараз подивитися так, порівняти ситуацію Тернопільщині з іншими областями України, яка в нас ситуація? Тобто, хто найбільше потерпає? Чи наші сусіди, чи віддалені області? Якщо говорити про в загальному, від 2012 року перший спалах був на Запоріжжі. До речі, занесли з Росії відпочивальники з продуктами тваринного походження, які не пройшли обробки. От, і до цього часу вже в всіх областях. Останні, де не було, це Львівщина. Вона тривалий час, скажімо так, утримувалася якось, яким чином знання вдавалося. Але вже і на Львівщині, так само в Самбірському районі, в Старосамбірському районі, в даний час ще, наскільки я знаю, картини зняти. Значить, мають африканську чуму, наші мали донедавна наші сусіди івано-франківці, зняли, не пам'ятаю, вже карантин кілька днів назад. Чернівецька область так само на межі з Франківщиною, також там виникла ЧС. Буквально недавно, по-моєму, оздоровилася Хмельниччина. І три спалахи АЧС є на даний час на території Рівненської області. Це сусідні з нами області. Так що, скажімо так, загроза постійно є через транспорт, через заготівельників. От, я навіть не можу, скажімо так, спрогнозувати, чи якась може бути гарантія, щоб десь в будь-якій ситуації, в будь-який час знову новий спалах не виник.
Бачите, ми говоримо про те, що люди намагаються убезпечити, так, і швиденько ріжуть свиней, щось роблять консерви чи в морозильну камеру, але ми розуміємо, що, в принципі, держава відшкодовує, напевно, втрати від африканської чуми свиней, які понесли приватні господарства. Чи відповідають ці втрати ринковій вартості, і чи таким чином люди могли б, можливо, себе навпаки убезпечити, ліпше отримати кошти, так, ніж, можливо, цей вірус знову законсервувати і залишити себе в морозильній камері? Перш за все, я скажу, що держава компенсовує там, де є введено карантин. По Збаражі був по цілому місті був введений карантин, там пройшла компенсація. В даний тут ми ввели карантин лише на той двір. Зрозуміло, тобто тут не було іншого тут, вибору. Так, так. Значить, тій власниці, вона подала документ в адміністрацію, її повинні, це не повинні, а її відшкодується точно, повна вартість, там, до речі, дорожні свині, десь вагою близько 160-180 кілограм обидві от були, так що там вона втратила чимало. Вирішається питання, по якій ціні. Значить, ми ні протиепізоотична комісія, ні районна, ні обласна, ні тим більше ветеринарна служба не може сама вплинути на те, по якій ціні. Це є, напевно, відділ спеціальні, скажімо, структури в кожному районі, які можуть визначати, по якій ціні це буде компенсовано. Ну, Збаражі ж були певні відшкодування вже, так? Так, так, так. Тобто було. Там вони також узгоджують. Тоді якщо... я знаю, що вони були дуже задоволені, ті, в кого вилучили ті свині, і претензій не було. Тут, значить, їх заплатять, яку суму я не знаю, не можу на даний час сказати, це вирішується. А ті, хто знаходиться в зоні захисту, от, вони повинні самі розуміти, що ті тварини треба побити і використати. І не просто використати, це має пройти під контролем ветеринарних спеціалістів, там певний відсоток йде досліджень, направляється, якщо нема, значить, АЧС, то можна використовувати без обмежень. Але разом з тим, наша інструкція передбачає такий там є пункт, що має бути в зоні захисту проведено забій свиней у визначеній місці. Визначене місце це не має виходити за зони нагляду. Це 10-кілометрова зона від межі зони захисту. Там такого забійного пункту нема. І навіть якщо би був, я вернувся ще раз назад до попереднього спалаху. Значить, ми звернулися, не буду казати до якого, але до одного забійного підприємства, значить, щоб провів забій свиней, там таке було господарство, от він категорично відмовився. Хоча свині там ті були, не ті з населеного пункту, а там є господарство. Цілком здорові, там вірус не проник. Розумієте, люди бояться того, скажімо так, такого розголосу, що би не сказали, що він був шумні свині або ще щось таке, розумієте. От. І через то, навіть якщо б було таке місце, навряд чи б хтось погодився провести той забій, знати цілком здорові свини. До речі, для організму людини, значить, зовсім ніякого немає відношення з будинок час, і м'ясо цілком є безпечне. Але якщо б хтось не знав, людина, наприклад, не знала, що то є, скажімо, хтось би забив, наприклад, хвору свиню, людина би не знала, використала найнедоварене, непрожарене кінця, воно ніякого би впливу. На щастя, немає ніякого впливу, так. Але яка ситуація з свининою в Бучицькому районі? Там десь контролюєте з цих значить, сіл? В обидвох райцентрах, перш за все і в Бучачі, і в Монастирську, зупинив роботи ринки. Призупинили, тому що вони в зоні нагляду знаходяться. Свинину не вивозять з населеного пункту села Бариш, так що вони, я думаю, використовують, можливо, там в морозилках тримають, але що ми контролюємо, факту такого вивезення свинини чи поросят не було. Ну, власне, розуміємо, що для тварин 100% зараження – це несе летальний випадок. І так, вже скільки? П'ять років в Україні ми також боремося з цією чумою. Нема ніяких методів впливу, лікування, лише потрібно знищувати цей вірус шляхом забуття хворих тварин. Що ми можемо прогнозувати, скажімо, якщо ми зробили все можливе тут, аби локалізувати цей вірус? В принципі, чи є прогнози, чи можемо уберегтись, наскільки, якщо ми вже бачимо, що півроку минуло, і ми знову стикаємося з цією проблемою? Ми стикаємося в другій точці зовсім цілком. Значить, перш за все, я наголошую на те, що нема ні вакцини, ні лікування. Нема ні вакцинації, якщо, наприклад, європейська класична чума свиней, от так само вона поражає свині, і нема лікування, але там є профілактика, можна вакцинувати, от і свині не захворіють. Щодо африканської чуми свиней, вакцина її немає, і, наскільки я розумію, найближчим часом вона не буде розроблена, тому що всі країни, весь світ практично працює над цим, це і своєрідний вірус, це і мутований вірус, от, і не так просто зробити вакцину. Все-таки запобігти, як запобігти спалаху АЧС? Перш за все,
Єдиний такий, скажімо так, рекомендований – це закрити режим роботи. І в тому числі, включаючи індивідуальні господарства. Не пускати нікого в хліб. Навіть якщо немає в людини іншого шляху, як, скажімо, здати ту спину, як заготівельникове, краще постаратися, щоб він не заходив. От туди, розумієте, сказати ясно, що це складно, він мусить подивитися то, що він купує. От. Але я собі так думаю, що це один з шляхів, що значить був занесений збудник та господарства, що я назвав. От. Санітарія, дотримання, якщо говорити за господарства, заборона вигляду утримання свиней. От. Має бути територія господарства спеціалізована, огороджена, проходить через сампропускник. Всі працівники мають мати два збірні комплекти спецодягу і не брати того спецодягу додому. Ну і дуже важливий момент, я б сказав, що стосується всіх, яка загроза, значить, віруса, це є стихійні ринки. Вони, на жаль, і в Тернополі, в райцентрах, і в кожному більш-менш великому населеному пункті функціонують. Яка продукція туди потрапила, звідки, невідомо. От, а я наголошу, що вірус африканської чуми свиней, наприклад, в м'ясі, забитому від хворих свиней, може утриматися до 5 місяців. От, в гної, в ґрунті він може йти кілька місяців, в трупах так само 2-2,5 місяці розкладатися. Копченості, які не пройшли термічної обробки, скажімо, шинка. От вона, знаєте, що громадяни, якщо вдома навіть роблять, ніхто не проварює, просто марінує і далі коптить. От, в такій шинці він може зберігатися до 6 місяців, а в солоному стані навіть до 1 року. Такі дані є. Тобто, якщо ми такі продукти можемо зготувати тваринам, так, якщо які залишки відходи лишилися, кинули ми, все 100% прийде зараження. Очевидно, так воно в збаржі, до речі, то і підтвердив, власне, так нам і сказав, що він застосовував для підгодівлі відходи, кухонні та столові відходи. Якесь попало там, не знаю, що, можливо, ковбаса, можливо, сало, можливо, ще щось, де воно придбано було, не знаю. Ну, там ми на відсотки на 90 можемо стверджувати, що так. Тут ми збудемося більше до думки, що все-таки занесли зготівельники, хоча тої, скажімо, версії про продукти тваринного походження також не відкидає. Дякую, пане Володимире, я вам дуже дякую за інформацію. Зрозуміло, що, власне, лише Бучацький район, там зафіксовано лише в одному селі, і, власне, лише карантин в одному селі Бариш. Навіть не в селі, це якраз саме на дворі. В одному дворі, але, в принципі, так, близько 600 свиней могли бути під зоною ураження. Яку економічну загрозу становить для України поширення африканської чуми свиней, ми запитали віце-президента Асоціації свинарів України Оксану Юрченко. Про це за мить, дочекайтесь. Цього року в Україні зареєстрували 131 випадок африканської чуми свиней. Причому більша частина з них в господарствах присадибних, це 108. Кілька, а саме 18, це серед дикових свиней. Ну, відповідно, в нас ще є в цьому році 5 інфікованих об'єктів. Інфіковані об'єкти – це, власне, ті туші, які знайшли чи то на сміттєзвалищах, чи то на узбіччях дороги, по їх виконали. Ну, згідно з класифікацією, це називається інфіковані об'єкти. Чи правильно я розумію, що, власне, вперше зафіксували африканську чуму свиней в Україні лише у 2012 році? Раніше ми не стикалися з такою проблемою. Ні, в нас раніше африканської чуми свиней не було. В 2012 році дійсно був один випадок в присадибному господарстві. Це була Запорізька область. І, власне, тоді, ну скажімо, знаєте, як перший випадок, всі сили були кинуті для того, щоб ліквідувати. Оцінювали, коли навіть міжнародні спільноти, то дуже високі бали поставили за роботу нашої ветеринарної служби. І тоді, ну, власне кажучи, на півтора роки африканку вдалося не пускати на територію України. І вже з 2014 року знову починають фіксувати африканську чуму свиней, зокрема серед дикого поголів'я. В 2015 році це вже масово переходить у присадибний сектор. Ну і, власне, от вже 2016-2017 ми маємо таку досить динамічну картину розвитку такої, скажімо, динаміки цього захворювання в Україні. Власне, якщо говорити про причини зараження, тобто чи це із-за кордону, з якої країни, тобто чи досліджували таку інформацію, хто збудником може бути, що тепер на території України ми маємо таку чому і тепер стикаємося щороку? Ну, як свідчить, скажімо, світова практика, тому що африканська чума свиней є не лише в Україні, вона є в багатьох країнах, зокрема європейських, зазвичай захворювання заходить через дикого кабана.
От у нас, коли був перший випадок, там було доведено, оцей в 2012 році, було доведено, що це просто родичі приїхали до людей з Російської Федерації, привезли з собою м'ясні продукти, і відповідно ці м'ясні продукти, їх залишки, були згодовані свиням, яких утримували там в сарайчику. Ну, відповідно, от мали випадок. Але коли ми говоримо от вже про подальше поширення, от, зокрема з 2014 року, то це з диким кабаном. І через дикого кабана вони тоді плавно перейшло в присадибний сектор, тому що хтось полює рештки, туж згодовує своїм свиням, хтось ходить в ліс збирати ягоди, в тому самому одязі заходить до своїх свиней, а вірус, власне кажучи, зачепився і перенісся таким чином. Ну і от так воно потрапило в присадибний сектор. А присадибний сектор треба розуміти, ну, для того, щоб, скажімо, зрозуміти ситуацію з поширенням африканської чуми свиней, треба мати на увазі, як діє програма ліквідації. Тому що на той час у нас була стара інструкція з африканської чуми свиней, яка передбачала дуже, в принципі, такі жорстокі заходи. Коли виявляли АЧС в присадивному господарстві, то в радіусі 3 кілометрів зачищали все поголів'я. Ну і, власне кажучи, люди налякані тим, що в них відберуть свиней, палять, просто намагалися там чи подешевше, швидше продати, і тих свиней десь вивезли, чи самі закрити в банки, і воно, цей вірус законсервований, стоїть упродовж певного періоду, а потім родичам передається, чи знову ж таки десь там цим свиням рештки згодовуються. Ну і, власне кажучи, оскільки в нас система ідентифікації, скажімо, не працює так, як вона мала б працювати, відстежити, скільки свиней утримувалося на території і скільки за ці кілька днів, поки ці заходи з ліквідації встановлювалися, стало свиней, ми не можемо. Відповідно, є, скажімо, простір для маневру, як я вже зазначала, там, чи то перепродати, чи то заколоти, закрити в банках, чи то м'ясо скласти в морозилку і потім його десь діставати. Але якщо м'ясо термічно не обробляється, то, відповідно, вірус у ньому залишається. Я ж кажу, через півроку достали шматочок, приготували з нього страву, чи навіть просто ці сирі рештки, там якісь залишки від того, що мали готувати, викинули свиням, свини з'їли, заразилися. Якщо ми подивимося на динаміку поширення африканки от з 2012 року, то з цих 231 випадку, які ми маємо, 42 випадки – це були уражені промислові господарства. Причому промислові господарства різного розміру. Найбільший – це агрокомплекс Скалетянський. В 2015 році це ліквідовано було там до 63 тисяч свиней через африканську чуму. От, якщо ми говоримо про решту із цих 40, то більшість з цих підприємств будуть, скажімо, фермочки, навіть не ферми, а фермочки, де отримують десь, ну, в середньому там до 2000 голів. Тобто, якщо говорити про економічний вплив на промислові підприємства, то безперечно втрати будуть більшими. Навіть якщо ми подивимося от по ліквідації в цьому році, так, то 137, по-моєму, якщо не помиляюся, тисяч свиней, це було ліквідовано от якраз в рамках африканської чуми свиней на промислових господарствах. Це лише цього року, 2017-го? Так, це лише 2017 року. І якщо ми говоримо про присадибні господарства, то там десь не більше 15 тисяч. Тобто це все, коли уражалося підприємство, і в цих зонах захисту, да, там в радіусі там приблизно 3 кілометри, коли ліквідувалося поголів'я. Тобто ви бачите, яка різниця. Африканська чума свиней – це захворювання, яке відстежується організацією охорони здоров'я тварин або Міжнародне епізоотичне бюро, як його раніше називали. Тобто країна, якщо має це захворювання, вона зобов'язана про кожен випадок повідомляти, щоб моніторилася ця ситуація на глобальному рівні. І відповідно країни, які є негативними на африканську чуму свиней, вони не дозволяють постачати до себе м'ясо із країн, які мають цю проблему. Відповідно, тому ми не можемо експортувати нашу свинину
до Європейського Союзу. Хоча якраз от перед тим, як африканка активізувалася, йшли такі досить активні перемовини. До нас вже мали їхати місії з Європейського Союзу, оцінювати наші переробні підприємства, їхні сировинні бази для того, щоб такі поставки могли бути. Тому у нас на теперішній момент, скажімо, перелік країн, до яких ми можемо поставляти, досить обмежений. Ми, скажімо, найбільше співпрацюємо з Грузією, тому що Грузія, вона є АЧС позитивною країною, в них, власне, свого часу через це захворювання свиней майже не залишилося, тому ми туди поставляємо не лише свинину, а й живих тварин. От останні два роки досить активно, по 27 тисяч того року ми 27 тисяч голів поставили. Цього року вже така сама кількість є, і до кінця року ще є час, тому сума, кількість голів, я думаю, збільшиться. В принципі, якщо ми говоримо от в тому, що ми мали і вже не маємо, то, мабуть, от з наших оцінок, які ми робили, то, я ж кажу, як мінімум на 5 мільйонів доларів ми щорічно могли би більше мати прибутку через поставки нашої свинини на закордонні ринки. Якщо ми дивимося в глобальному масштабі, те, що у нас африканка є, це є дійсно, скажімо, той великий бар'єр, який перешкоджає доступ, перекриває доступ України до багатьох закордонних ринків, куди ми могли би збувати нашу продукцію тваринного походження, зокрема свинини. Це зрозуміло, що все ж таки наносить удар по нашій репутації як експортера, навіть у випадку торгівлі зерновими, тому що, як би там не було, оці неблагополучні регіони, в яких діє карантин з африканської чуми свиней, мова ж йде не лише про карантин на тварин, так? Відповідно, звідти також не вивозяться зернові, і коли йдуть мова про поставки за кордон, так само постає питання, а чи нормальне зерно, чи не може вірус цим зерном, скажімо, бути доставлений до іншої країни. Тому якщо розглядати от в такому ракурсі, безперечно, африканська чума свиней є, ну, не те, щоб зброєю, а є великою проблемою, яка несе великі економічні збитки для держави. Останніми роками виробництво свинини в Україні різко зменшується, кажуть експерти. Загальне поголів'я свиней на початок наступного року може бути найнижчим за всю історію України. Учасники ринку та експерти одною з причин такої негативної тенденції називають спалах африканської чуми свиней. По-перше, скорочується поголів'я свиней на свинокомплексах. Хто ж буде інвестувати в бізнес, в якому через епідемію можна втратити колосальний капітал? По-друге, зростає вартість свинини. Закупівельні ціни великих м'ясопереробників на свинину в живій вазі за рік зросли на 56%, що майже у п'ятеро випереджає темпи зростання споживчих цін за той же період. Зростання цін на м'ясо для кінцевого споживача помітно простежується на тернопільських ринках. Фахівці обласного управління статистики відзначають, вартість свинини від початку осені в середньому збільшилась на 15%. Не для нас це м'ясо. Дуже дорого. Ось я хожу і не виберу нічого. Прийшла подивитися на м'ясо. Подивитися, які ціни. Все. Хотіла кусок волового м'яса, але не купила поки що, не знаю. М'ясо я ніколи не беру, бо я не маю грошей. Я можу кусочок сала взяти, засолити і все. Гуля, що танше? По 70-65. Бочки дешеві беру, теж 65-70. Сало стараються брати, ну м'ясо трошки дорожче. Задня шинка 100, передня 80-85. Ну, взагалі, для людей дуже мало зараз беруть, а ще домашні особи тяжко продати, бо немає грошей. Об'єктивні умови для росту цін на м'ясо дійсно є, кажуть в обласному департаменті агропромислового розвитку. Свинина дорожчає, бо через поширену останніми роками чуму закривається все більше підприємств. Всі підприємства зменшують кількість поголів'я в зв'язку із тим, що з 2012 року в Україні виявлено ряд неблагополучних пунктів по захворюванню на африканську чуму свиней. І це продовжується 13-14 і по сьогоднішній день.
На сьогодні карантин продовжує діяти у населених пунктах 18 областей України. Більше року намагаються ліквідувати зараження на Полтавщині. Більше 70 тисяч тварин довелося утилізувати у приватному секторі цього регіону. Про ситуацію на Полтавщині розповідають мої колеги. Великобагачанський район. З початку року африканську чуму свиней зафіксували у трьох селах. Якимове – одне із них. Пошесть свиней тут розпочалась у лютому цього року. У пенсіонерки Валентини Григорівни африканка забрала дворічного кабана. Оце тут був кабан. Його вилучили під час епідемії. Звістку про те, що втратить кабана, жінка, каже, сприйняла болісно. Приїхали врачі, зробили тут дезінфекцію, роблять. Жаль було, звісно, ніде не дінеться. За кабана Валентині Григорівні виплатили більше 4 тисяч гривень. Нині, щоб прогодувати себе та родину, пенсіонерка змушена тримати більше птиці. Якби не господарство, я б не знаю, як ми виживали б. Оце осталося м'ясо у нас таке. Курятина. Усіх свиней у Якимовому знищили, аби хвороба не розповсюджувалася далі. Нині ветеринари стежать, щоб на сільськогосподарських підприємствах дотримувалися санітарних норм. Працівники свиногосподарства, вони не тримають свиней вдома, тобто немає фактора поширення. Вони зобов'язуються, приходячи на роботу, якщо вони там обідають на місці, це не брати з собою їжі, приготовленої тваринного походження, тобто щоб не було перенесення вірусів. Всі машини, які завозять корма чи вивозять корма, вони всі проходять через дисбар'єри. Звідки африканка взялася у селі, єдиної версії немає. Вірус могли перенести люди на колесах машин чи на взутті, або ж дикі кабани. Щоправда, заступник директора обласної організації товариства мисливців і рибалок Микола Ребрик таку версію заперечує. Мовляв, подібних випадків в області не фіксували. З'ясувати, чи ситуація змінилася зараз, єгері не в змозі. На санітарний відстріл кабанів немає погодження Кабміну. Ми не маємо права нічого відстрілювати, так як у нас немає ліцензій, і тому ми не можемо узнати, чи є в нас африканська чума, чи немає. Зараз кабанів частіше можна побачити у посівах кукурудзи і соняшнику. У пошуках їжі вони виходять на поля. Щось появилися сліди диких кабанів. Тут один очні пройшли. Це вже більш того, що тут табунчик був. З другої сторони поваляні качани кукурудзи, теж сліди кабана видно. Уперше африканську чуму в Україні зафіксували 2012-го, а вже за 2 роки – 16 випадків. Торік – 91, цього року – 109. Ця хвороба стала загрозою для економіки країни, говорить начальник головного управління обласної держпродспоживслужби Геннадій Пікуль. Це біологічна бомба. Великий підйом економіки, зменшення експортних потужностей самого сільського господарства, і відповідно до цього може бути накладена і заборона експорту ЗНА. Якщо з такою тенденцією до розповсюдження африканської чуми свиней, то Україна в цілому в 2017 році втратить 1,5 мільярда гривень. У 2017-му на Полтавщині вірус африканської чуми свиней реєстрували 19 разів. Це 3 сільськогосподарські підприємства, решта – приватний сектор. За нами – Закарпатська і Харківська області – 9 випадків. Вінницька область – 7. Нині небезпечні райони на Полтавщині оздоровили. Проблема залишається в Оржицькому районі, фермерському господарстві «Плехів-Агро». Там умертвили і спалили більше 5 тисяч голів. У господарстві оголосили 40-денний карантин. Збитки від чуми – майже 19 мільйонів гривень. У порівнянні із 1.08.16 року свиногосподарства громадського сектору зменшили на 63 тисячі кількість свинопоголів'я. За інформацією Асоціації свинарів України, через африканку впав експорт тваринницької продукції. За 7 місяців 2017-го українські експортери отримали близько 8 мільйонів доларів доходу від продажу свинини за кордон. Експортний доробок міг би бути вищим, десь на 5 мільйонів доларів, якби не завадила африканка. Через чому минулого року від української свинини відмовилися сусідні Білорусь, Вірменія, Молдова та Румунія. За словами Геннадія Пікуля, африканська чума свиней в Україні надовго. Власникам господарств залишається дотримуватися біобезпеки. Нагадаємо, карантин продовжує діяти в 11 областях України, в тому числі і на Полтавщині. Це була програма «На часі» і я, ведуча Ганна Василенко. Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре.
Дякую.